вимоги перевізників. Головний аргумент – здорожчання пального. Водії та власники криворізьких маршруток виступають за підвищення тарифу на проїзд. За професією – в гірничу рятувальну службу. Учим спеціалістів по ж мінімуму і по обученню відповідальних руководителів по ліквідації аварій. Так називаємо, зробили програму виживання. Учбовий взвод Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону працює як заклад професійної освіти.